відчуй свою абсолютність. Відчуй свою. Відчуй свою. Відчуй себе, Бог. Ти є Бог. Ти є Творець, Всесвіт. Ну, не помістити це насправді в слова. Не помістити можна лише відчути. Ти є той Абсолют, ти є та вища сила, ти є та енергія. Ти є та порожнеча з потенціалом стати всім, творити. Створити будь-що. Не те, що ти придумаєш, а те, що прийде крізь тебе і проявиться крізь тебе. Ти просто інструмент. Просто інструмент. В руках цієї вищої сили. Твоя задача – бути цією вищою силою, втілюючи все. Просто відпускай. Відпускай. Ти пропустила важливий момент. Життя прекрасне. Воно неймовірне, воно казкове, воно фантастичне, просто неймовірне. Коли ми вільні від себе. Коли ми в будь-який момент можемо бути будь-чим, точніше, ми є всі в кожний момент. Як добре, як блаженно. Просто будь. Просто будь. Дякую тобі за тебе. Та перформанс. Обалдеть. Вау. Здалась мене там. Май гаш. Это было круто просто.